повна відмова від м'яса, риби, молока та навіть меду. Веганство – це спосіб життя, який набирає все більше прихильників у всьому світі. На підтримку веганства виступають і відомі артисти. Саме тому в рамках наймасштабнішої музичної події у Східній Європі «Атлас Вікенд» проходить справжній веганський фестиваль – платформа, на якій представлені різноманітні веганські делікатеси та майстер-класи. Ми поцікавились у відвідувачів фестивалю, що вони думають з приводу веганства. Це в тренді, як можна так сказати. Дуже багато є всяких котлет можна зробити, як фасольових, так і з соєвих. Дуже вкусно. Я особисто не є веганом, я їм м'ясо. Я сам спортсмен і для мене без м'яса день – це не день. Тваринок вам не шкода, як вбивають? Я ж їх не вбиваю, це зовсім інше. На одних овочах ти далеко просто не заїдеш. Тобто я думаю, що в принципі це трохи по-дурному, але якщо людина хоче спробувати, будь ласка. А тваринок вам не шкода, як вбивають? Дуже шкода, саме я просто дуже обожнюю тварин. Що я думаю з приводу веганства? Так. Я думаю, що це єдиний спосіб для людей залишитись взагалі, існувати на цій планеті і зберегти нашу планету. Ну, мені жалко животних, я не можу їсти трупи. Можна стати як йога або вступити до якоїсь субкультури, і ти будеш, тобі буде це подобатися, це головне. Що у вас тут цікавого відбувається на вашому фестивалі? Вся аудиторія «Атлас Вікенду», вони бачили, що можна поїсти з широким вибором. Популярні версії страв, бургерів, ролів, те, що, в принципі, звикли українці вживати, але з м'ясом. Так? То є веганські версії, так? Так. До речі, цікаво, що окрім бургерів, на фестивалі було безліч різноманітних веганських солодощів – торти, тістечка та навіть цукерки. Веганство, без сумнівів, є дуже важливим для нашої планети. Як саме вегани врятують світ? Щоб щось з'їсти, щось одягнути, треба виробити ресурс планети. Вона у нас одна і відносно маленька. Веган в 20 разів зменшує цей вплив. Багато людей вважають, що якщо вони перейдуть на веганство, то їм не буде вистачати якихось корисних речовин, там вітамінів. Що ви можете сказати з цього приводу? Я люблю просто показати біцепс, так? 7 років я є веганом і 9 років до цього я не вживав м'яса, я був лактовегетаріанцем. Це все міф, що не буде вистачати вітамінів? Так? Абсолютно. Навпаки, веган починає їсти більше корисної їжі. Ну що ж, як каже буддійська мудрість, людина не тому є вищою за інших істот, щоб мучити їх, а для того, щоб піклуватися про них, любити та співчувати. Дорогі друзі, на цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі.